Транспортне питання досі болюче і для Сум. Тролейбусам, які щодня виходять на рейс в обласному центрі, у середньому не один десяток років. Яка доля чекає на тролейбусний парк міста уже через кілька років? Та які вони із середини? Рогаті, що частенько ламаються, з'їжджають із маршрутів та навіть б'ються струмом. Дивіться ексклюзивні кадри у сюжеті СТС. Ремонтувати старі тролейбуси чи купувати нові? У сумському електроавтотрансі таким питанням не задаються. Роблять і те, й інше. Просто на території депо організували цех, де проводять поточний і капітальний ремонт рогатих. Цей тролейбус не так давно перевозив пасажирів. Тепер дійшла його черга капремонту. Це те, що залишається від тролейбуса. Ці запчастини вже ніколи не будуть використовуватися, тож їх здають на металобрухт. Видерті стіни і підлога. Доходить черга даху. Будемо виконувати демонтаж старої покрівлі тролейбуса. Обережно. Від металевого каркасу більшу частину просто викинуть. Усе, що залишиться, стане основою нового тролейбуса, який через 3 місяці перевозитиме пасажирів. Найціннішою частиною вважають двигун. Усе знаходиться серце тролейбуса, це тяговий двигун, який буде демонтований. Йому буде проведений капітальний ремонт, він знову буде посаджений на цей тролейбус і буде далі він їздить. Двигуну уже 30 років. Після капремонту проїздить іще з десяток, запевняють експерти. На початку 2000-х такі тролейбуси просто викидали, не маючи грошей на ремонт. Болючим питанням залишається те, що сьогодні у Сумах на лініях працюють машини, стан яких не сильно відрізняється від цього тролейбуса. Всі тролейбуси, які у нас знаходяться на підприємстві, повинні пройти капітальний ремонт і відновити. Новий стоїть около 5 мільйонів, капітальний ремонт обходиться до мільйона. За словами директора депо, 70% тролейбусів, які щодня виїжджають на маршрути, знаходяться у жалюгідному стані. А нові рогаті, які придбали нещодавно, мають гарантію лише 1 рік. Та при сьогоднішніх умовах капітальному ремонту вони не підлягають. Альона Щербакова, Олександр Сокол. Новини СТС.